Сьогодні народний депутат України від блоку Литвина Валерій Баранов провів прийом мешканців міста. Зі своїми питаннями до нього звернулося 65 городян. Бердянців хвилювали, зокрема, проблеми, пов'язані з забезпеченням житлом, приватизацією гуртожитків, перерахунком та нарахуванням пенсій. Люди також мали питання щодо отримання вкладів у банках, встановлення індивідуального опалення тощо. На зустрічі з Валерієм Барановим прийшли колишні працівники заводу «Скловолокна». Їх турбували питання стосовно нарахування пенсії за першим списком, було декілька звернень, які стосувалися отримання матеріальної допомоги.